Це фонтан Куля у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Його цьогоріч ремонтують. Поки тут ведуться роботи по демонтажу, розповідає головний інженер комунального підприємства по зеленню та благоустрою міста Вадим Мороз. Прийшов час ремонтувати чашу фонтану, тому ми проводимо зараз демонтажні роботи. Потім будемо робити підготовчі роботи. Це так як гідроізоляція, ґрунтування. На даний час проводяться роботи щодо облицювання стін фонтана, каже виконуючий обов'язки начальника міського управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський. Плитка, яка під наслідком природних факторів відшарувалася, одночасно знята, проводиться оббивання території чаші фонтану, її штукатурення, і буде кріпитися нова плитка, облицюватися фонтан. Відвідувачка скверу Зоя Лаврова каже, на її думку, ремонтні роботи щодо фонтану нині не на часі. Сюди може прилетіти балістична ракета або шахет. І всі ті гроші, які вкладені містом, вони просто підуть в пусту. Може, це невеликі затрати – облицювати, обновити, відремонтувати фонтан, але з іншого боку, просто якщо взяти пріоритетність, то може краще ці кошти реально на фронт хлопцям відправити, закупити для них якусь допомогу або якусь зброю. З одної сторони так, тому що це все-таки прикрашає місто, а з другої сторони ситуація в країні, можна сказати, це трішки не на часі. Краще допомогти цими грошима армії, чим вкладати в ремонт фонтану, який постійно ремонтується. Василь Кабальський каже, ремонтні роботи планують виконати протягом місяця і запустити фонтан, щоб він працював. В місті на обслуговуванні комунального підприємства нашого по зеленому будівництву благоустрою міста знаходиться 5 фонтанів. Це в сквері Шевченка, один в парку Поділля, на привокзальній площі і на площі Свободи біля Селістра. 3 фонтана у нас привокзальна площа, дендропарк і Селістра, вони нормально перейшли зиму і вони працюють в встановленому режимі. І також ще у нас є фонтан, не забув сказати, в парку Чекмана, він знаходиться на утриманні комунального підприємства парк і сквер. Даний фонтан парку Чекмана також необхідно провести поточний ремонт, там також проведено відшарування гранітних плит. За словами Василя Кабальського, на утримання фонтанів міста депутати Хмельницької міської ради взяли цьогоріч з бюджету близько 2,5 мільйонів гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.